Бревна на деревах лежать. Працюємо на території, яка була затоплена, яка була підірвана Російською Федерацією, Каховська ГЕС. Сьогодні ми знайшли 122 міліметрові снаряди шрапнельні, які прилетіли в даний будинок, доставали ми їх з криші і знайшли сьогодні на даній території уламок від градою. Уламок безпечний, будемо його забирати з собою. На утилізацію. У нас є місце, де ми звозимо всі боєприпаси. Позивний вест, проводимо локалізацію вибуху 5-мм танкового снаряду, щоб мінімальний був розлив осколків і шкода довколишній спорту. Ефект камуфлета зроблений вірно, розраховано все вірно, для того, щоб забезпечити безпеку громадян від осколків, від вибухонебезпечного предмета. Не добили вікна, які є, і не нанесли шкоди будинкам, які є біля майданчика, там, де прикривали. Взагалі, за весь час роботи загону більше 1600 одиниць, але щодень робота добавляє. Авіація заходить в зону пуску, не підлітаючи до зони розмежування, щоб не бути збитою нашим ПВО. І здійснює пуски, переважно своїм неприцільні, і вони попадають куди завгодно.